жаль, ну душно жаль, что сейчас никак не лікує. Ну, стараешься жить просто, что треба жить ради дітей. Дуже вдячна своєму мужу, що я з ним прожила 22 роки. Це були найкращі роки в моєму житті. Він був людиною чесною, він був справжнім військовим. Все, що ми можемо робити, це шанувати його пам'ять, шанувати його як людину, тому що він дійсно на це заслуговував. І він на це заслуговує і при житті, і зараз після смерті. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця. Немає змоги наразі забрати його. І нема змоги його похоронити. Сьогодні ця дошка для нас це дійсно як якийсь похорон теж. Тому що ми не можемо зараз поставити пам'ятник.